Проїхати більш ніж 1500 кілометрів на велосипеді, щоб підтримати Україну та зібрати гроші для ЗСУ. Депутат естонського парламенту Крісто Енвага відправився у шестиденну веломандрівку з Талліна до Києва. Дорогою до української столиці у Рівному балтійського чиновника зустріли керівники області та подякували за вагомий меседж, який демонструє світовій спільноті Крісто. Я приїхав з Талліна в Україну, щоб показати всім своїм колегам з інших європейських країн, що війна відбувається буквально в одну велосипедну подорож від нас. І ми маємо робити все можливе для того, щоб допомогти Україні виграти. Вже в Україні до велоподорожі естонського депутата долучився київський волонтер Артур Пантикін. Хлопець побачив публікацію Крісто у Твіттері, списався з ним, приїхав у Рівне, щоб вже звідси разом вирушити до фінальної точки на маршруті у столицю. Я особисто їздив минулого року 1000 кілометрів з Києва до Ужгорода, аби зібрати гроші на Збройні сили України. І вирішив підтримати нашого колегу з Талліну, і ще не будь-якого колегу, а міністр транспорту Естонії. Тобто, це величезне досягнення не просто як для людини, а ще як для людини, яка займає певну посаду в державі. І у нас в Україні я такого особисто не бачив, тому вирішив підтримати. Рівне – перша проміжна зупинка на українській частині веломаршруту Крісто. Естонець розповів про враження від подорожі з польсько-українського кордону до обласного центру, як його підтримують водії попутних автівок і перехожі у селах та містах, а ще звертають увагу на надпис на велофутболці. Під час подорожі мене вразило, як перехожі бачили, що у мене на одязі написано «НАТО», і люди на вулицях кричали «НАТО! НАТО!». Я відчував дуже сильно, що українці мене підтримують. До того ж, українські водії до мене ввічливо ставляться, завжди поступаються дорогою. І я вражений, тому що думав, буде складніше. Естонський депутат розповів, що має дві мети у цій подорожі. Окрім привернення уваги до війни в Україні, Крісто разом з іншими волонтерами планує зібрати 50 тисяч євро на закупівлю авто та дронів для наших військових. А ще балтійський мандрівник зауважив, що Естонія хоч і маленька країна, площею як Рівненська та Волинська область, але народ згуртований навколо допомоги Україні і продовжуватиме підтримувати нас. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.